львівські печі – то одна з архітектурних деталей, котра присутня у львівських особливо житлових будинках, але також і в адміністративних будинках. Це дуже часто справжній твір декоративно-прикладного мистецтва. Але це була основна характерна риса нашої Західної України і Європи, особливо Австрія, Чехія, де робилися кахлі для опалення. І одночасно тому сіли, бо то високохудожні, технологічні, гарні речі, які би не псули зовнішнього вигляду інтер'єру і таке інше. Трошки підняти ту історію. Раніше було щось подібних, таких було три п'єци. Але ще за радянської влади два п'єци зникли і залишився лише той прекрасний витвір мистецтва.